бачите, сипали вчора, вже нема. Значить, треба їх підказувати. Це поїли і зернятка. Обережно. На нашому острові є олені, плямисті олені. І справа в тому, що взимку їм потрібна, ну, все ж таки потрібна людська допомога. В чому вона полягає? Коли буде ожеледиця, буде заморозки, то дістатися до цієї їжі оленям, плямистим оленям або аксесам буде надзвичайно важко. І, власне, саме тому ми розробили ось такі годівниці, для того, щоб вони, плямисті олені, розуміли, що тут завжди їх чекає їжа. Тут вони точно прохарчуються і тут вони не пошкодять свої кінцівки. Вони за можливістю зможуть добути собі і добувають собі їжі. А це все ж таки потрібно для їхньої безпеки. І вони дуже люблять сіль, чесно. Ми залишаємо їм сіль, так, і вони смакують. Ну, тому що в природі, ну, не часто знайдеш.